Вітаємо, дорогі колеги! Ми, група волонтерок з міста Луцька, знаходимося зараз в центрі нашого прекрасного міста, біля пам'ятника Шевченку. Ще раз вітаємо всіх з Днем Незалежності, який ми святкували 24 серпня. Але ми зібралися сьогодні ще і для того, щоб привітати чудову людину, про яку багато начувані, хоча особисто не зустрічалися. Анечка, ми вітаємо тебе з Днем Народження, сьогодні тут присутні Олена, мене звати Наталка, Дарина. З нами немає сьогодні Наталі Ариванюк, але вона теж передає вітання. Це наша потужна волонтерка. Сьогодні відсутня вона, на жаль. Бажаємо великого здоров'я, терпіння, наснаги, удачі. І сподіваємося, світ такий насправді тісний, що ми можемо навіть і зустрітися. Вітаємо з Днем Народження! Бажаю вірних, незрадливих друзів. Анечка, Божої опіки, Божого благословіння та мирного неба над головою. З Днем Народження!